Сварки, блокування та провалені кандидати. Депутати сьогодні знову не схвалили призначення незалежного аудитора НАБУ за квотою парламенту. Рада не підтримала ані Найджела Брауна, якого пропонувала фракція БПП, ані американця Роберта Сторча, що його погодив антикорупційний комітет. Суперечки довкола цих імен тривають уже не перший тиждень. Чому знову провал? Євгенія Токар. Напружена атмосфера у залі, частина депутатів блокує трибуну. Нині у Раді чергова спроба обрати аудитора для антикорупційного бюро. На комітеті Верховної Ради розглядали кандидатури двох претендентів на цю посаду – Роберта Сторча та Найджела Брауна. Саме прізвище останнього Найджела Брауна і збурює частину сесійної зали. Для чого у черговий раз ганьбитися, уносячи кандидатуру, яка виникла такий скандал, викликала в цій сесійній залі? Скандал розгорівся ще місяць тому, коли була перша спроба призначити аудитора. Тоді вона із тріском провалилася. Клопіт у тім, що кандидатом від парламенту антикорупційний комітет погодив американця Роберта Сторча, чиє прізвище не влаштувало провладної більшості. Вона натомість за кілька годин до голосування запропонувала свого претендента Найджела Брауна. Профільний комітет визначив на головного аудитора пана Сторча. Це особа, яка здійснювала аудити, зокрема, таких установ, як ФБР в Сполучених Штатах. Кандидат Браун, який не зміг відповісти на питання, хто його запросив, хто його пропонує, який він має досвід роботи і чим він, власне, на цій посаді буде займатися. Офіційна ж біографія Брауна, яку надали нардепам, була досить скромною. Маємо інформацію, що він працював на російських олігархів і що отримував кошти через офшори, пов'язані з російськими олігархами, такі як, наприклад, Березовський, інші. У нас не було можливості отримати відповідей безпосередніх від Найджела Брауна, що це все означає. Місяць тому голосування провалили, та прізвище Брауна спливло знову. Провладні нардепи з антикорупційного комітету самотужки провели збори без голови та знов погодили його кандидатуру, яку сьогодні винесли до зали. Голова комітету Соболєв запевняє, рішення незаконне. Вас стягують оборудку. Ви прекрасно розумієте, що не було рішення комітету. Невеличка група людей, які зібралися і підписали рішення, не беріть цей гріх на душу. Натомість решта членів комітету певні, їхні збори були легітимними, а Найджела Брауна просто обріхують. Рішення було прийнято одностайно членами комітету по протидії корупції, які були на засіданні, і це була більшість. Перестаньте поплюжити всіх і вся, хто має іншу думку. Ніхто, крім вас, більше не поливає брудом одного із кандидатів. Обрання аудиторів для НАБУ настільки важливо, бо це саме вони єдині, хто може звільнити голову антикорупційного бюро. За законом аудиторів має бути троє. Одного делегує президент, іншого уряд, і саме третього має обрати парламент. Аудит НАБУ за законом має відбуватися щороку. Попри напруження у залі та взаємні звинувачення, спікер ставить обидва прізвища на рейтингове голосування. Більше набирає Браун. Проте для затвердження його аудитором голосів усе ж замало. 200 за, рішення не прийняте. Як наслідок, не проходить жоден із кандидатів. Тепер антикорупційному комітетові доведеться швидко шукати нових. Є два виходи ситуації, які я бачу. Перший – голосуванням комітету підтвердити рекомендацію до парламенту призначити Роберта Сторча. Якщо на це не буде вистачати сили волі, тоді я запропоную наново оголосити конкурс. Будемо шукати таких, як Роберт, по всьому світу. Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».